Де зміліло, а де стало тільки глибше. Велика вода наробила клопоту на Дніпропетровщині і досі не відступає. У калюжах завглибшки пів метра на одній з вулиць АМД району плавають качки. В деяких районах рятувальники евакуюють людей. Є й ті, кому пощастило. Вода потроху відходить, та люди повертаються додому. Анастасія Вільхова проїхала з підтопленими місцями та побачила, як змінилася ситуація за два дні. Ще два дні тому тут було не пройти, не проїхати. Рівень, до якого тоді піднялася вода, можна побачити по усій траві, що застрягла у паркані. І хоча в деяких ділянках води все ще по коліно, та за напрямком течії видно – вода повертається у річку. З початку тижня приватний сектор АНД району у розпачі. Річка Дніпро разом з притокою вийшли з берегів та затопили дороги, а подекуди й тільки-но посаджені городи. Йшла аж до хати. Потопилося, йшла вода, ну через поріг не перевалила, залишилося сантиметрів 2-3 і все. Мішки з піском положив, нічого не помогло, ну вода в дім не зайшла. Та вчора вночі, всупереч прогнозів синоптиків, вода несподівано почала відходити. З Сергієм ми спілкувались у вівторок, тоді притока розлилася аж до його паркану. За останні сутки тут десь рівень води впав сантиметрів на 40, а то може і трохи більше, ну практично. Вода немножко відступила. Уже радують, уже радують. Аби щоб так і оставалося і на спад, то все буде добре. На велику воду задля розвідки вже виїхали рибалки. Ми плануємо вже додому їхати. Не ловили сьогодні? Ні, сьогодні ні. Сьогодні погода. Сьогодні розвідка боєм і все. Посмотримо, якщо так будуть збрасувати воду, як зараз. От 50 сантиметрів. З вечора збросили до утра. Ну, я думаю, за неділю все буде добре. Та хоч рівень води і знижується, та чимало територій все ще підтоплені. Ну, от приблизно так десь. А там не можна, що глибше. Та не дивлячись на відток води у приватних будинках, на пляжі Сагайдак води побільшало. Кілька днів тому на пляж у парку Сагайдак можна було потрапити манівцями. Зараз тільки плавом. Коли ми раніше гуляли по пляжу з моєю Емою, собачкою, то можна було так пройти. Зараз тут дошки поклали і ну, я хочу зараз обійти, думаю, як. Найбільше постраждали від водопілля Петриківська, Підгороднинська, Обухівська громади та Дніпро. Там чимало будинків залишаються у воді. 218 будинків, з яких 3 знаходяться у місті Дніпро, 182 будинки у СМТ Курилівка Дніпровського району та 33 будинки у СМТ Обухівка Дніпровського району. Також підтоплені 353 території приватних домоволодінь, 66 по місту Дніпро, 52 у місті у СМТ Обухівка, 234 у СМТ Курилівка Дніпровського району та одна територія у місті Новомосковськ. Цьогоріч рівень води в річці Дніпро піднявся на метр вище за звичний показник. Та попри червоний рівень небезпеки, кажуть у ДСНС, причин для занепокоєння немає. Анастасія Вільхова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».